Влада Харкова виділяє величезні кошти на зведення об'єктів, доцільність яких викликає сумніви у пересічних харків'ян. При цьому зовсім не звертає уваги на зруйновані дороги. Про одну з таких ситуацій нашим журналістам розповіли мешканці будинків по вулиці Нетечинській. Подробиці далі. Про дороговартісний світловий фонтан на дорожній розв'язці у центрі міста ми вже згадували у сюжеті. Сьогодні на прохання харків'ян журналісти вечірніх новин відійшли від коштовної споруди всього на 100 метрів на Нетечинську вулицю, що перетинає проспект Гагаріна. Пройшлись і трішки по району так званого центра міста. Навкруги дороги настільки розбиті, що після вчорашнього дощу калюжі стоять повнісінькі, а автомобілі досі наполовини втопають у глибоких ямах. Водії називають стан доріг жахливим. Як і всім, отвратительний. Доводилося машину ремонтувати, чи як взагалі потрапляєте до ям? Я їжджу медленно, їх намагаюся об'їжджати. Ну, дорога, звісно, ужасна. Перевізники говорять, що навіть вантажні автомобілі недовго витримують їзду такими ямами. Ви часто тут буваєте? Часто. Машина як витримує таку дорогу? Це витримує все. Ну, недовго. Пішоходи не менш водіїв бідкаються через жахливий стан дороги. Нею дітям доводиться ходити до школи, батькам водити малюків до садочку. Ми кожного дня ходимо тут в дитячий садок цією дорогою, і це справді жах. Особисто, коли я тільки-тільки вийняла дитину з візочка, і з візочком це було схоже, ніби ми живемо в якійсь країні третього світу. Це дуже дивно, що тут не можна зробити дорогу, бо це фактично центр. Ну, взагалі, ви бачили, що твориться? Пройти невозможно вообще. Что у нас на Галушкинской? Дети падают, все побитое, сколько раз говорила, сделайте хоть что-то, никто не просит асфальт. Рядом, центр города, побитая дорога, вообще невозможно. Деткам идут и разбивают губки маленькие, падают. Все так, побитые камни. Центральна частина міста багата на інфраструктуру. Саме тут, у районі цирку, здавалось би, все повинно бути охайно проведено до ладу. Окрім того, розбиті дороги цього району за умови відновлення змогли розвантажити транспортну систему центру міста. Але влада не вважає за потрібне облаштовувати дороги та двори для пересічних харків'ян, віддаючи перевагу іміджовим спорудам. Чому так, можна тільки здогадуватися. Ось так, зокрема, коментують харків'яни зведення світлового фонтану на перехресті вулиці Вернадського та гімназії. Ну, щоб ви освіщати ями, як зачем? Мені дуже дивна така політика, тому що мені здається, що є якісь базові речі, які необхідні. Це як купувати вечірню сукню замість, пробачте, туалетного паперу. Тобто ти кажеш, що ну дивись, яка я класна в вечірній сукні, але воно пахне недобре, бо ти не використовуєш предмет гігієни. Ой, та то нічого, головне, щоб люди бачили. То мені здається, нам треба відходити від того, люди бачили, а йти до того, що є базові потреби, а є потреби другого плану. Ну, ви ж розумієте, це власті, тому трудно сказати. Ніхто нікого не слухає і не слухає. А от ці забиті дороги, просто він не знає, він не їздить. Якщо б він раз пройшлися, бы дальше посмотрели, там еще ремонт идет, пройти просто невозможно. Ну, чоку треба сюди, не треба обходити туди. А от виконуючого обов'язки мера Ігоря Терехова харків'яни не бачать на цих дорогах. Тим часом поряд, мов знущання, мільйони з міського бюджету ним же виділяються на красиві об'єкти без певного практичного значення та рекламу комунальних служб сумнівними дописами. Еліна Бардакова, Євген Серіков, вечірні новини.